Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 квітня. Сьогодні у випуску. 60/40. Капітальний ремонт у будинках сумчан роблять на умовах спільного фінансування. Управителів будинків замість сумчан обере міська влада. Але працювати вони не зможуть, говорять експерти. Аварія на каналізаційному колекторі. На небезпечне провалля у центрі Сум скаржаться підприємці. Обіцяють перекрити дорогу. У Кролевецькому районі батьки виступили проти звільнення директора школи. Капітальний ремонт ліфтів, покрівель та встановлення окремих теплопунктів. 30% або 40% необхідних коштів збирають мешканці будинку. Основну частину надає міська рада. Посадовці та учасники програми розповіли про результати робіт, проведених на умовах спільного фінансування. Деталі у сюжеті. Як мене чують, нормально? Міський голова особисто перевіряє справність підйомника у 54-му будинку по вулиці Героїв Крут. На цьому ліфту був проведений повністю капітальний ремонт. Тобто було замінено кабіну ліфта на більш сучасну, модернізовану. Також було замінено основні тягові канати, редуктор, двигун і проведено капітальний ремонт станції управління. Вместе з заміною електропроводки всієї. Ліфт відремонтували за програмою дольового фінансування. 70 тисяч гривень зібрали мешканці, 106 тисяч надала міська рада. Ходили пішком на 10-й этаж, і цей вопрос став для нас був дуже актуальним і для більшості живущих у нас в під'їзді. Узнали ми о програмі, чесно, случайно. Ми всі люди, ми всі спілкуємося, да, і посоветовали обратитися за консультацією в департамент інфраструктури. Програма співфінансування ремонтних робіт діє у Сумах другий рік. У нас в тому році було 13 будинків, які зроблені по програмі 70/30, і один із них 60/40. Просто в минулому році було відремонтовано 9 ліфтів, 2 покрівлі і 2 теплових пункти. На ці цілі було виділено 4,7 мільйона, і вони всі були використані. Для ефективної співпраці з власниками багатоквартирних будинків у департаменті інфраструктури існує окремий підрозділ. Кількість заявок на співфінансування, говорять, зростає. Активізувались мешканці. Якщо в тому році ми зробили тільки 13, то вже на сьогоднішній день вже 12 будинків зібрали кошти. Пройшли депутатські комісії, зараз вони відкривають рахунки в казначействі, і ми виходимо в травні на початок виконання робіт. Коштів у міському бюджеті на спільні проекти вистачить, запевняє міський голова. Сума вже зафіксована більше 5 мільйонів, десь 5 мільйонів 300 тисяч на те, щоб співфінансування в цих будинках відбулося. І це тільки, можна сказати, перший квартал, і в нас ще 9 місяців, 8 місяців, які ми будемо отримувати пропозиції. Я думаю, ця сума також і кількість будинків буде збільшена. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. Понад 80% сумчан не обрали форму управління своїм майном. Тому для них, згідно рішення виконкому, до червня проведуть конкурс із визначення управителів багатоквартирних будинків. Є лише одна проблема – відсутність нормативної бази, а отже можливості функціонування управителів після їх перемоги. При цьому понад 10% городян ризикують залишитися без відшкодування пільг. Чому? Дивіться далі. 20 березня виконавчий комітет Сумської міськради оголосив конкурс з призначення управителів багатоквартирних будинків. Комісію щодо розгляду цього питання скликали тричі. Попри різні думки та незгоду деяких членів комісії, конкурс було вирішено проводити. Експерти у галузі ЖКГ радять цього не робити і пояснюють, чому. Дочекатись, коли, по-перше, буде прийнята вся нормативно-правова база під діючий закон, а в першу чергу для нас важливо типовий договір, який буде укладатись, правила утримання багатоквартирних будинків, ряд нормативно-правових актів, методики і так далі, і без яких фактично управитель не розпочне свою професійну діяльність. Вкрай необхідно перенести проведення конкурсу. Ми не говоримо, що скасувати конкурс, але перенести за термінами, оскільки на даний момент ми не маємо нормативно-правової бази, не вступив в дію закон про житлово-комунальні послуги, а на підставі даного закону вже будуть працювати нові управителі. Згідно з рішенням виконавчого комітету, учасники конкурсу мають бути забезпечені матеріально-технічною базою та перший час утримувати будинок за власний кошт. Ми питаємо в обслуговуючих організацій, які йдуть на конкурс, що вони будуть робити з пільговиками. Яких пільг по суті
высказывали свое мнение, что это может вызвать определенное недовольство части населения в отношении того, что этой пильхи все-таки стоит вопрос. И было указано, там был представитель из Киева, было сказано о том, что еще до конца не разработан механизм, вот, не прописаны типовые договора. Мы до сих пор не можем понять, как можно сформировать ценовую позицию на те или иные лоты, если само государство еще не выписало процедуры окончательно, и какая эта процедура будет через месяц, никто не знает. Но мы, например, как коммунальное предприятие, мы на эти сбытки пойти не можем. То есть мы будем, если не будет пильх и в государственном уровне не будет принято никакого решения, то однозначно мы будем это все включать в состав нашего тарифа. Це є комерційна, розумієте, складова, і сьогодні 11%, зрозуміло, що ніхто із компаній, які, можливо, пройдуть, виграють конкурс і підпишуть договори на управління із уповноваженою особою від міськвиконкому, я маю великий сумнів, що вони 11% возьмуть на себе. Тоді це буде збитковий бізнес, оскільки сьогодні винагорода управителя буде там не зовсім величка. Поділяю позицію, думку, побоювання учасників сьогоднішнього ринку, да, щоб не залишити, це досить важливо, не залишити пільгову категорію населення, це близько 10% мешканців, співвласників будинків, які проживають в багатоквартирних будинках, не залишити пільг. Тому що саме законодавство соціальної політики не передбачили, я думаю, що найближчим часом не встигнуть прийняти низку законів, де буде передбачено забезпечення пільгами майже 15 чи 16 пільгових категорій. Питання щодо відшкодування пільг поки залишається невирішеним, говорять в мерії. Вже за усною інформацією Мінрегіону пільги, як такових пільг не буде, а будуть субсидії, вони є, і пільги, можливо, остануться тільки категоріям там деяким чорнобильцям, там ще може бути якимось історія. А будуть їх якось відшкодовувати, може, з місцевого бюджету? Ще не готовий вам на це відповісти питання, не опрацьовували його ще. Тому що ми не знаємо позицію самої влади, вже, як вона визначиться, будуть пільги чи не будуть. Голова конкурсної комісії так і не зміг нам пояснити, які наслідки матиме проведення конкурсу для понад 10% городян, серед яких чорнобильці і учасники АТО. Забрати льготи у людей, які їх заслуговують, ну, це цинізм. І цей цинізм дуже круто проти них обернеться. Я вам одразу кажу, це, ну, як тільки таке, щось, хоча б якась десь бумага проскочить всім, я вам одразу кажу, наступного дня, ну, я вам гарантую, 1500 атовців тільки з міста вийде. Я вважаю, що вони дуже ризикують. Якщо вони віднімуть нас хоча б оці пільги у людей, і у афганців, у чорнобильців, у атовців, я вам чесно скажу, я не гарантую, що люди не будуть робити самосуд. Він буде, цей самосуд. Новий закон про ЖКГ вступить в дію 10 червня. Як він працюватиме, не знає ніхто. Адже реалізувати його положення без підзаконних актів неможливо. Тим не менш, міська влада поспішає провести конкурс і поки не готова відповісти за його наслідки. Аліна Рудакова, Сергій Митенко, АТВ. Небезпечне провалля у центрі Суми утворилося внаслідок аварії на каналізаційному колекторі. Комунальні служби не поспішають з ремонтом, говорять підприємці. І бізнес втрачає прибуток від вимушених канікул. Провалля глибиною більше 6 метрів утворилося 1 квітня. Відтоді жодної реакції з боку комунальних служб, каже власниця прилеглого магазину. Їй довелося самотужки огороджувати місце аварії. Я работаю здесь более 10 лет, но с таким не сталкивалась. Я самостоятельно, вот как могла, оградила. Вот. На следующий день мы звонили, приехали с водоканала, увидели эту проблему, эти ямы. Вот. Но уже прошло 3 недели, 3-я неделя уже закончилась, будем говорить, трудовая, а никто ничего не предпринял. Дети, взрослые, любопытные, все ходять, і це угрожає опасності людей. Коли утворилася яма і коли порив усунуть, питаємо у міськводоканалу. Зразу після того, як стався провал, ми обстежили дану ділянку. Дана ділянка обслуговує Кіровський мікрорайон, вулицю Першотравневу і набережну ріки Стрілки.
Проходить вона, як ви бачили, якщо ви там були, поряд або попід будівлями, які були збудовані після цього, як була збудована дана самоплинна каналізація діаметром 1000 мм. Щоб нам приступити до робіт, потрібно було шаурму розібрати, тому що вона заважала. Крім того, ремонт ускладнює річка Стрілка, яка тече під землею, підмиває ґрунт. Потрібно розробити проєктно-кошторисну документацію, далі виділити кошти. Кошти немалі. Тому потерпіть не так довго, я кажу, може, до кінця неділі ми зробимо роботи на Шотар-Руставелі, а потім вже приступимо на набережну річки Стрілки. Підприємці скаржаться, що несуть матеріальні втрати через зволікання влади. Мій магазин не працює. Я не працюю 3 тижні. Я плачу податки, як говориться, і працюю в бізнесі вже багато років, але я не знаю, хто мені може чим допомогти. Правозахисник Олександр Соколов говорить, малому бізнесу доводиться сподіватися лише на самих себе, адже про підтримку міської влади при таких форс-мажорах не йдеться. Є таке поняття – упущена вигода. Тобто це ті доходи, які підприємець міг би отримати, але не отримують вслідстві від подобної аварії. Як взагалі підприємець може захистити свої права в даному випадку? Практично ніяк. Що мешало тим же самим чиновникам провести інвентаризацію состояння труб? Я думаю, що вони в більшості випадків знають, що вони відпрацювали свій граничний срок. От для цього і потрібно планувати, закладати зарані гроші в бюджеті і виконувати ті роботи, щоб подобних аварій не відбувалося. У водоканалі ж попереджують, подібні ситуації загрожують усьому місту, адже срок експлуатації мереж добіг кінця, їх терміново слід замінювати. Ольга Галицька, Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Не пустили дітей до школи і обіцяють перекрити дорогу. У Кролевецькому районі батьки протестують проти звільнення директора школи. Стверджують, керівництво відділу освіти чинить тиск на керівника закладу і втягує школярів у політичні ігри. Деталі у сюжеті. Світлана Дейнеко працювала директором Спаської загальноосвітньої школи із вересня 2016-го. Батьки та учні задоволені керівником, мовляв, припинились побори, почала працювати їдальня, підвищився рівень знань. Проте у квітні, за півтора року до завершення терміну контракту, директор написала заяву про переведення до іншого навчального закладу. Жінка зізнається, не витримала морального тиску зі сторони начальника Кролевецького районного відділу освіти. З його сторони висунуті також звинувачення в тому плані, що я не відповідаю займаній посаді. Він не бачить мене на посаді директора Спаської ЗОШ, і нам немає про що з ним говорити, як я мушу просто написати заяву. Не витримала, написала заяву на переведення, тому що це шкодило моєму колективу, моїм батькам. Так далі працювати було неможливо. Батьківський комітет попросив директора не полишати школу посеред навчального року, тому наступного дня Світлана Дейнеко відкликала заяву. Але у відділі освіти, говорять місцеві, це проігнорували. При Кучерявому він нам заяву, от її заява. А заява про відкликання де? Нема, він її не бачив, розказує. Приїхали з обласної управління, департамент освіти, нам сказали на зборах, це його особисто. Справа, схоче він відмінить, схоче не відмінить. Рішення про звільнення Світлани Михайлівни. Це, я не вважаю, незаконно. Страдають наші діти. Наші діти вже дорослі, які ходять є до 8-9 класу, які говорять, ми не підемо до школи, поки не вернеться Світлана Митрофанівна. У нас не було учителя музики. Світлана Митрофанівна нам його знайшла. Діти поїхали виступати, привезли кубок, привезли диплом. Тобто наші діти ждуть Світлану Митрофанівну. У Лапшині в нас є дитинка-інвалід. Світлана Митрофанівна з радістю ходила до тієї дитини. Дитина зустрічала, цілувала. Світлана Митрофанівна знайшла з нею общу мову. На даний час тая дівчинка знаходиться без педагога. Вона нікого не хоче бачити. Вона хоче назад Світлану Митрофанівну. Кілька тижнів тому обурені батьки не пустили дітей до школи. Вже наступного дня в селі працювала комісія з обласного департаменту освіти. Сумська комісія вийшла до нас і сказала, порушень в школі не виявлено.
Як можна так звільнити директора, коли не виявлено порушень? Діти дуже гарно відносяться до директора. Ми всі батьки, ми всі дуже задоволені роботою директора. І просто вимагаємо, щоб нам її повернули. Батьки говорять, тиск на директора почався влітку 2017-го. Під час оздоровчої кампанії батьківський комітет виявив порушення в роботі комірника. Це були мінювки, у яких були дописані діти. Місто 10 чоловік, дітей там було дописано 18. Тобто, чим вони мотивували, що відповідно із дописом дітей йшов допис коштів. Кошти ці витрачалися у других цілях, тобто не доставалось нашим дітям. Комірник пішла з роботи, а потім подала в суд на директора. Звільнення визнали незаконним і жінку поновили на посаді. Селяни впевнені, принципова позиція керівника школи щодо витрачання бюджетних коштів не влаштовує районну владу. Підтримує екс-директора школи і сільський голова. Приїжджав сюди новий керівник Жолобко, ми з ним спілкувалися. Я його просив, щоб він Дейнеко не трогав, дай їй працювати. Тобто він людина нова, прийшов буквально місяць, і за місяць почав займатися не питаннями освіти, а терором директора Спаської ЗОШ. Моя думка, що Жолобко – це виконавець, так, помсти чиєї-то. Так, ну, поки я не буду озвучувати, чия ця помста. Так, а Кучерявий, як голова адміністрації, просто мовчки спостерігав і нічого не приложив, щоб привести в порядок і дати дітям нормально займатися, і батькам спокійно працювати. Коментувати рішення відділу освіти вчителі Спаської школи відмовляються, але професійних зауважень до колишнього керівника не мають. Директора у нас поважали, підколектив у нас поважав директора. У нас був дуже добрий, добра дуже атмосфера була, тому ми працювали, все нормально було. А що, думаєте, не питали педагогічного корпусу? Ні, ніхто нас не питав. Є заява, я ще раз кажу, її на переведення, чим мотивували наказ на моє призначення ВО директора школи. Я перший рік працюю, вона мене трішки так би, як, вчила мене. Як правильно все робити, працювати, у мене ніколи не було до неї ніяких претензій. Чи мав місце тиск на директора і чому не врахували відкликання заяви про переведення, запитуємо в Кролевецькому відділі освіти. Втім, компетентний коментар, говорять працівники, може надати лише начальник, а він на фестивалі. Ми говоримо, що начальник наш відсутній, ми навіть не можемо говорити, де він, відсутній, його немає, він у справах. Ми вам рекомендуємо, будь ласка, залишитися тут у нас на території, можливо, у нас, можливо, ви кудись хочете відлучитися. Зачекайте його, він обов'язково з'явиться, в який час ми не можемо сказати, бо це питання фестивалю 2 години, 3 години, воно не визначене. Знає про ситуацію голова районної адміністрації. Жодного конфлікту, говорить, не було, а влада діє у правовому полі. Діючи в межах законодавства, юридичні аспекти всі, було проведено аналіз тих заяв, які подавалися Світланою Митрофанівною. Визначено, подивилися, які терміни вони подавалися. Було запропоновано єдиний можливий вихід з даної ситуації – це звернення до судових інстанцій, тобто суд, з питання, в разі, якщо Світлана Митрофанівна вважає, що її права були порушені, то виключно ця інстанція могла їх і врегулювати. Якщо заява про звільнення була написана, здається, 6 березня, то не пізніше 6 березня можна фактично відкликати заяву. Селяни ж написали звернення до депутатів районної ради і планують іти на сесію. Я як депутат і представляю громаду, зобов'язаний просто-напросто передати це звернення, втручитись в це питання для того, щоб допомогти батькам вирішити. В першу чергу, що освіта – це для громади, для дітей, для батьків, а не для чиновників, які можуть якісь свої питання вирішувати. Якщо директора не повернуть, батьки обіцяють перекрити дорогу Кіпті-Бачівськ та знову не пустити дітей до школи. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. У муніципальній галереї відкрилась виставка художниць з Чернігова Надії Мартиненко та Оксани Корнієнко. Сумчанам презентують два абсолютно різні світи і творчі підходи, що об'єднані міцною жіночою дружбою.
Більше 40 полотен, виставлених у муніципальній галереї, знайомлять сумчан з двома чернігівськими художницями. Митці такі дуже різні, і роботи мають такі вирішення художні і дуже професійно. Відчуття композиції, відчуття кольору, відчуття плями – це дуже на рівні дуже гарні роботи. Одна з художниць черпає натхнення в метафізиці і культурному корінні українського народу. Інша – переливами фарб відкриває неповторну сутність оточуючого світу. Тяготіє художниця к яркому акценту, к яркій краски, к от такої от положительної тональності. І дійсно звучить виставка ярким емоціональним акордом, от такою от нотою. І, звісно, відображає її внутрішнє состояние. Це і цвіт краски, це ми бачимо, несмотря на те, що на плоскостному зображенні, але воно сприймається достатньо ярко, достатньо емоціонально. І, очевидно, художник виплескує на полотно всі ті чувства, всі ті переживання, яке заключає в собі. Архітектор за фахом Оксана Корнієнко активно виставляється вже 18 років. В її роботах відчутна увага до деталей та чіткі лінії. Та головне, говорить художниця, настрій, який вона дарує. Я впевнена, що мистецтво повинно якось людям допомагати, може трошки розважитись, розрадитись, тому що кругом нас стільки всього негативного, поганого, смурного. І я вважаю, що моя мета – це якось зробити, хай хоч трошки наш світ якимось яскравішим, привабливішим для життя, якимось, може, трошки з гумором. Відчуття гумору і бажання зробити світ яскравішим сумчани оцінили. Знаєте, це справжнє задоволення, коли є люди, які вміють щось робити, хочуть щось робити, роблять, а тоді щиро всім діляться. Дуже така оптимістична, яскрава виставка, насичена і по живопису. Нам сподобалось. Мені дуже подобається виставка, дуже гарні роботи за кольором, за композицією, за використанням аплікацій і живопису одночасно. Експозиція триватиме до 29 квітня у Сумській муніципальній галереї. Микола Сурженко, Сергій Метенко, АТВ. Театр у районі. Щепкінці продовжують гастролі містами та селищами Сумщини. Цього разу трупа приїхала до Бурині, де порадувала виставами як маленьких, так і дорослих глядачів. Вранці щепкінці приїжджають до Буринського будинку культури, поспішають підготуватися до зустрічі з маленькими глядачами, яких дивуватимуть казкою порося, яке співає. Пригоди поросятка закінчуються щасливо. Добро, як і у всіх казках, перемагає. На обличчях дітей посмішки. Розповідають, хто із героїв сподобався найбільше. Мені більше сподобалось вовк, тому що він хоче з'їсти поросятка. Поросятка. А чому? Тому що вона співала. Наші діти хоч знаходяться в невеликому місці, але вони повинні бачити ці всі вистави. І ми дуже раді, що приїхали. Нашим дітям дуже сподобалось. Суми, Шостка, Бурінь і Охтирка. Місто не має значення, говорять артисти. Єдине, що важливо – дарувати радість дітям і заряджатися їх позитивними емоціями. Дітки нічим не відрізняються. Якщо їм подобається, вони завжди хлопають, вони завжди віддають себе. Дітки – це не взрослі. Це взрослі можуть там щось там думати, придумувати, а дітки, у них емоції практично завжди позитивні. Гастролі щепкінців розпочалися восени 2016 року в рамках акції «Театр у районі». За цей час артисти здійснили 20 виїздів до міст та селищ області. А у свій ювілейний 85-й театральний сезон творчо звітували перед жителями Липоводолинського району, Шостки, Білопілля, Тростянця, Кроливця, Лебедина та Охтирки. Нині продовжують масштабну акцію у Бурині. Сьогодні дуже приємно, що на моїй, як малий, батьківщині проходить такий чудовий захід. Тому ми і вдячні і депутати обласної ради, і Непочатов Олександр, і я, і інші за те, що театр організував на таке чудове дійство. Коли приїжджають щепкінці, це професіонали, тому наші вмільці повинні також вчитись у професіоналів радувати брунчан. Гастролі не були б такими масштабними без підтримки обласної влади, зазначає директор театру.
Особливо для митців це дуже-дуже важливо розуміти, що ту справу, яку вони роблять, вона потрібна державі, вона потрібна на державному рівні. Ну, як я завжди говорю про те, що, мабуть, на сьогодні театр – це все-таки наша стратегічна зброя, це духовна сила. Бо якщо ми не утримуємо цю всю національну нашу духовність, національну нашу культуру, то нам і утримувати буде нічого. Вистава «Сім'я Кайдашів», яка розкриває проблематику побутових стосунків у родині – гордість театру. Завдяки гастролям щепкінців буринчани змогли подивитися її в своєму рідному місті. Щось у мене так болять ноги, так болять, мабуть, ще трошки полежу. Для деяких учасників вистави візит до Бурині має особливе значення. Я тут виріс, люблю цю публіку. В цьому будинку культури я дуже часто з отакого з 5-річного віку виступав. Тому для мене, як для артиста, приїхати сюди до будинку культури дуже велика честь. Я чекав цієї зустрічі з буринцями, щоб подарувати їм наш настрій, настрій театру Щепкіна. Ми виїжджаємо в райони, і нам це, чесно кажучи, дуже подобається. Дуже приємний глядач, доброзичливий, теплий глядач. Серед численних глядачів – голова Буринської районної ради. Зізнається, зі світом театру був майже незнайомий. Зараз буде для мене це перший раз в такому форматі. Суми в основному їжджу по офіційних, по службових відрядженнях. Зараз буду спостерігати, подивлюся, яка вистава, і може це війде в мій побут. Я буду частіше відвідувати театр Щепкіна і інші театри України. Щонайменше 13 тисяч мешканців області відвідали виїзні вистави щепкінців в рамках акції «Театр у районі». І зупинятися артисти не збираються, адже на них чекає глядач Сумщини. Дмитро Сіманенко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.